Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Рівненщина разом з 15 регіонами України допомагає відбудовувати понівечені окупантами громади Херсонщини. У рамках ініціативи «Пліч-опліч» кожна область взяла під опіку постраждалі села і відрядила туди будівельників. Робота кипить, господарства відновлюються, люди поступово повертаються додому. Біля стіни сільської ради буквально метрів 10 максимум відбувся приліт. Голова громади показує розтрощене російською ракетою приміщення сільської ради. Окупанти обстріляли будівлі в робочий час. Загинув працівник, ще 15 співробітників зазнали поранень, зокрема і пані Людмила. На той момент у нас базувався пункт лікарів без кордонів, які надали безпосередньо невідкладну допомогу, мали все необхідне на той момент. Часу на реабілітацію, як таку, у нас зараз немає, тому працюємо. Віримо в перемогу, все робимо для цього можливе. На початку вторгнення громада майже місяць була в окупації. Орки, як сюди зайшли, в них тут свого роду штаб в цій раді базувалися, то вони там стежі розстріляли. Після того, як вони були, ми майже вже все відновили, навели порядок. Та роботи ще чимало. Окупанти понівечили села ракетами і снарядами. Після повернення додому людям важко було дивитися на свої розтрощені будинки. Прилетіло в нас два рази. Перший раз нас прилетіло перед будинком. Касета була маленька, три вікна пошкоджено. А другий прильот був в гараж і пішло на хату. Чоловіка трохи зацепило. Будинок пані Оксани вже ремонтують. Насамперед перекривають дах. Відновлюють постраждалі через обстріли будинки майже півсотні рівненських будівельників у рамках ініціативи «Пліч-опліч». За кілька тижнів із сотні осель уже відремонтували більше половини. Допомагаємо відновлювати дахи, де є пошкодження, тому що розуміємо, що люди це потребують. Тут є пошкодження, не запрішуємо, бачимо, перекриваємо і так працюємо, допомагаємо, де є потреба. Рівненщина разом із 15 регіонами України продовжує відбудову південного краю. Щодня працюють у посиленому режимі, монтують нові покрівлі, замінюють вікна, розчищають завалені подвір'я. Кожен докладає максимум зусиль, аби постраждалі від російської агресії жителі Херсонщини швидше повернулися до нормального життя у своїх домівках. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.